Доброго дня. Ну що, маленький результат двох днів рибалки, але нічого. Я люблю робити консерву, щоб невеликими партіями була риба. Цю дрібненьку я посмажу, тому що ми дуже любимо так їсти. Ікру теж посмажу. А цю рибу зараз я наріжу. Я не люблю, коли в консерві дуже дрібні шматочки. Якщо у вас отака рибина, тобто як у вас, як лодоня, то розрізаєте її на три частини. Зараз нарізаю в миску, буду солити. Я можу посолити з цією, що буду смажити. І тільки сіль, і можна трішки приперчити. Просто-напросто отак. Але ви бачите, що тут немає ні верхніх плавників, немає ні хвоста, глибоко зрізайте. Це, коли ви робите консерву, це нічого не потрібно. Оце все зрізається дуже гарно. Так, дивіться, бачите, я нарізала. І зараз солі. Ну, як ви солите рибу? На цю, тут, мабуть, кіла півтора, дві чайні ложки, поки я додаю. І додам столову ложку. У мене є приправа до риби. Ви можете тільки чорний мелений перець, а можете нічого зовсім не додавати. І залишаю, щоб рибка трішки просоліла. Хвилин на 30. Якщо навіть риба вас не встигне просоліти, то у вас буде підлива по смаку доведена, яка зробить свою справу. Відразу налила в сковорідку, беріть сковорідку таку глибоку, в якій ви будете готувати зразу і підливу. Десь 3 столові ложки і обсмажувати рибу в борошно панірую і ледь-ледь, трішечки, щоб така, не потрібно тут золотавий колір, щоб його там смажувати. Ледь-ледь, ну я вам покажу. Нагріваю сковорідку, панірую в борошні рибу і будемо обсмажувати. Ну, мені подобається так, ви можете в поліетиленовий пакет, як бажаєте. Борошна, щоб як звичайно, дивіться, борошна повинно бути багато, але зайве ми потім обструсимо. Отак, просто як ви смажите рибу. Зайве борошно струшую. От саме цим підсмажуванням ми прибираємо запах оцієї сирості, бо це річкова риба. Така тоненька плівочка, яка виходить на рибці, вона залишає рибу соковитою. Це дуже-дуже важливо. Не знаю, я куштувала консерву із просто рибу накладена в банк, мені не подобається. Я робила консерву з карася, це дуже смачно. А мене раз пригощали, мені не сподобалось. Тому і дивіться, от зараз я тільки поклала цю першу, я її вже перевертаю. Ось, не потрібно їй тут нічого підсмажувати, не потрібно її висушувати. Тільки вона, як кажуть, гарячої олії дотронулася, перевертаємо і знімаємо. Так, рибку підсмажила, колір, тому що приправа. І ось трішечки, бачите, ще залишилося. І прямо на оцю, в мене тут все нормально, нічого такого горілого немає, не бійтеся. Прямо сюди, зараз нарізаю одну цибулину достатньо. Але якщо ви любите овочі побільше, беріть побільше. Морквину і болгарський перець заморожений. Зараз прямо сюди кину. Ось трішки маленька морквина. Перчинка і отака цибулина. Дивіться, прямо сюди я додала, і оце борошно, що в мене тут було. Воно таке коричневе, але не чорне. І це смак дає, і аромат дає. Відправляю прямо сюди моркву і перець. Мені не потрібно підсмажувати, тому що все це ще буде в автоклаві готуватися. Так, дивіться, як виглядає. Я ж кажу, що не потрібно довго тут його смажити. Додаю сюди 2 столові ложки томатної пасти. Ось паста, яку ми готували з вами влітку. Є в мене рецепт в розділі консервація. Дивіться, яка вона гарна. Без нічого, без якихось там додатків, добавок, нічого. Чисто томати і більш нічого. Так, перемішую. Додаю зараз сюди води, щоб сковорідка була повна. Не додаю борошна, тому що там на рибці є борошно, тут залишки. І зараз у мене тут спеції для риби були на самій рибі. Сюди додаю трішки солі, чорний мелений перець і цукор і лимонна кислота. Ви виводите, тому що я не знаю, скільки в мене було риби. Я роблю на цю сковорідку. Ви виводите по смаку, щоб було трішки закисліше. От ви пробуєте, от ви смакуєте і наче кисле, не хвилюйтеся. Риба втягне в себе і буде дуже смачно. Тому що якщо зробити нейтральне, то тоді консерва виходить не дуже смачна. Так, тепер можна додати сюди вже води, спеції, які ви будете додавати. Перцю трішки, небагато. Горошком я не сиплю. І лавровий лист я не додаю в консерву. Так, сіль.
десь чайна ложка така гарна. І цукру 2 столові ложки, а може навіть 3, бо ми любимо таке кисло-солодке. І додаю водички. Повна сковорідка. У мене вже, знаєте, так, як мірка. Закипить по смаку. Додам лимонної кислоти сюди. Я оцет не додаю, я додаю лимонну кислоту. І вона зараз закипить, і вона не буде така рідка. Готую баночки. Баночки гарно вимити, ретельно. Стерилізувати не потрібно, тому що все буде готуватися в автоклаві. Але якщо у вас вони з морозу, наприклад, дуже холодні банки, а ви будете наливати гарячу цю підливу, я не чекаю, що воно охололо, то можете трішки прогріти в мікрохвильовці. Готова, ще й дивіться, на обід насмажила такої дрібної. Як закладати в банку, я вам покажу. І якщо ви хочете більше, щоб було підливи, менше риби, я завжди напихаю дуже повні банки, це невірно. Треба наповнювати банку по Марусин поясок. Де той Марусин поясок? Ось банка. Та ось він. Ось бачите, тут іде таке вузьке, а потім розширюється. Оце Марусин поясок. Так, ще раз повторюю, банка просто помита. І тепер беру тарілочку, ось наша ця підлива, дивіться, яка вона. Нічого там, ніякий накип я не знімаю. Ставлю банку на тарілку, наливаю перший сюди половник цього соусу і ставлю, кладу, кидаю, як хочете, рибку. Хвостики дуже гарно отак їх ставити, де у вас вільне місце. Але старайтеся різні шматочки, і хвостик, і рибку. Так, Марусин поясок є? Є, досить. І наливаю сюди тепер цю підливку. Отак, досить. Прикриваю кришечкою і роблю так з банками з усіма. Банки наповнила, і тепер я просто-напросто відразу отак от закатую ключом, а твістов просто закривайте назад і вперед, як ви робите консервування. Це закатую. Ну що, 6 баночок. Дивіться, яка густота. Воно втягнеться. Зараз запам'ятайте. Бачите, яке? Таке, неначе ріденьке. Отак. Зараз Саша одягає зажими. Дістав з чердака холодний автоклав. І в автоклаві буде готувати. Який тиск, я вам потім розкажу. Саме головне, коли закипить, зараз Саша скаже, скільки, бо я вже забула, я робила, але під чітким керівництвом свого чоловіка. Сань, скажи, будь ласка, при якому ти давленні це робиш на ось цьому манометрі? Давлення? Угу. Короче, тут давлення кілограм з чим-то виходить, я смотрю на температуру. Покажи, де яка повинна бути палочка, от тут, де стрілка повинна стояти? Ну, десь кілограм з чим-то. На одиниці, да? Там одиниці, чуть да? Більше, да. Ага. Я тут, я смотрю по температурі. А температура яка? 115 градусів. 115, да. Відкриваю зажими, приніс, Санечка. Ото з моменту тільки 115 набрало. Скільки время? 60 минут. 60 минут, одна година. Покажи зажимчики, Санька, бо я... Що їх показувати? Що там показувати? Ну, тобі то понятно, що ти його знаєш. Ось твістофовська банка, не. Бачите, такі зажимчики, Саня їх миє, щоб вони були чистенькі. Ще раз технічно, ось так, кітиск і отака температура. Все, годину, все готово. І тепер закрите, потім, як повністю охолоне, відкриємо і я вам покажу. Так, ну що, все готово, повністю охололо і Саня тепер забрав. Дивіться тепер як, зараз він буде знімати. Здається, що так трішки наче рідкувати, але не нічого, воно коли захолоне, буде все гарно. І коли підливи багато, теж гарно. Санечка, а ну відкрий, будь ласка, як ти знімаєш зажими? Ну так, обично. І все. І баночка, дивіться, шикарно. Це 6 баночок отакої гарної консерви приготували. Мало риби, погана рибалка в цьому році, але це дійсно смакота. Бачите, це густіше. Готуйте, хай у вас все виходить. І хобі саме краще. І такі заготівки. До побачення!